Під час великої перерви на ґанок університету вийшло близько 40 студентів у вишиванках і почали танцювати. Ще чимало студентів підтримали акцію в якості глядачів. Танець тривав 5 хвилин. Захід влаштували у вигляді флешмобу чи майданцу, хоча самі організатори мають для подібного і іншу назву. Колись до війни в нас в селах проводились фестиви, і ці рухові елементи називалися руханкою. Може про це називати українським словом руханка. Оце в нас сьогодні така була акція, як велика студентська перерва. На жаль, нам зашкодив трошки дощ, вітер і погода, але ми знаємо, що у природи немає поганої погоди. І добре, що студенти підтримали, не втратили настрій добрий. Студентів на українську перерву запрошували добровільно. Тих, що танцювали, протягом 2 тижнів готувала хореограф Вікторія Дворак. Разом з усіма мала танцювати і вона, але захворіла, тож за дійством лише спостерігала. І процесом підготовки, і результатом, каже, задоволена. Ну, було дуже класно, позитивно. Я спочатку думала, що вони так не дуже захочуть, але потім від них така енергія, що класно. Такою акцією, вважають організатори, студенти ТНТУ встановили своєрідний рекорд, тобто у своєму розумінні найбільшу студентську перерву в Україні. По кількості студентів, які одночасно провели цю перерву разом. Слова пісні стосувалися такого меседжу: нагадай про свого товариша, можливо, ти про когось забув сьогодні, своїх рідних, близьких, передай йому вітання, пошли смс-повідомлення, надзвони товаришу.